Данило Кравченко. Сикомор 30. Я серед зірок, але все одно у темряві. Це дивне та бентежне відчуття, ніби немає дому, немає нічого. Може здатися, що в мене хандра, та це не так. Навпаки, мій настрій суттєво покращився з того часу, як ми залишили нашу планету. Я сумую за тобою, втім розумію, що чим швидше ми виконаємо нашу місію, тим скоріше я повернуся до тебе. На Сикомор 30 нас троє. Крім мене, це Герд та римський ніс, Редкліф. Знаю, про що ти хочеш запитати. Він каже, що в його жилах тече кров шеєнів та ірландців, тому і таке ім'я. Взагалі вони обидва мовчазні хлопці, тому мені з ними затишно, ідеально. Вчора ми прибули на одну планету, немає значення яку, і там потрапили в історію. Одразу з порту вирушили до найпершого бару кожен по своє. Герду була потрібна жінка, буквально будь-яка жінка, яка, за його словами, в межу закону гарує дупою. Вибач за такі подробиці, але ж це правда. Ніс, здається, був радий трохи випити, а я хотів побачити хоч якийсь спортивний матч, навіть бейсбол мене влаштував би. Я досі не розумію цей вид спорту, проте було вже байдуже. Все йшло ніби добре. Герд познайомився з місцевою жінкою, і вони пішли кудись. Редкліф взяв чарку та завис над нею, мов скеля, мовчазний і незрушний. Довго, дуже довго та повільно він розправлявся з нею. Я ж встиг подивитися місцевий різновид гонок. Видовище екзотичне і не дуже цікаве, але краще, ніж нічого. А потім, здається, бармен, а може хтось іще, сказав комусь: «Вони там в тому домі за ангаром, скоро з голоду помруть». «Хто?» – питаю. «Дітлахи», – каже. «Двоє». «Чому вони помирають з голоду?» – питаю. «Бо матір днями зникла. Може, вовки забрали», – каже. Тут Ніс вже питає: «Вовки у вас забирають людей з міста?» «Так», – каже бармен, – «буває». «В який бік йти?» – запитав я. Бармен указав рукою. «Йдемо», – каже мені Редкліф, і ми вже йдемо вдвох. Отже, ми були у порту, майже у порту. А коли вийшли з бару, то побачили, що в тому напрямку, який вказав бармен, є лише один ангар. Домівку за ним ми знайшли легко. Там були хлопчик і дівчинка. Це були люди, але вже не із землі. Спільної мови у нас не було. Я спробував встановити контакт примітивною мовою жестів. Та де там? Ніс подивився на нас, потім на те, що можна було б назвати лісом, якби те, що в ньому росло, можна було назвати деревами, і пішов собі саме туди. Я ж спробував хоч якось нагодувати цю малечу. Знайшов у них вдома борошно, сіль та воду. Були ще ягоди, тож я в доволі суворих умовах замісив тіста, а потім наліпив і зварив вареників. Як розумієш, на це пішов час. Вони з'їли, і ніби їм сподобалося. Потім прийшов Ніс, і хоча він намагався стати до дітей так, щоб вони не бачили його праву штаню, я ж то бачив, бо він об цю штаню витер кров зі свого ножа. Ми пішли з того дому, зустріли у барі абсолютно щасливого і трохи хмільного Герда та забралися із цієї планети. Спочатку побачили уламки зорельоту, а потім вже ці астероїди. Добре, що Герд гарний пілот. Кохана, якщо я не повернуся, то з'їзди, будь ласка, до Німеччини та скажи першому ліпшому німцю, що вони праві зі своєю цією дисципліною. Вони до біса праві.
Вчора я приготував м'ясо. Саме так, як ти мене навчила. Це був великий шматок, не хочу навіть знати кого чи чого. Сіль, перець, цибуля. На 10 годин у холодильник. Потім вкрив цей шмат гірчицею та запікав. Вийшло неймовірно, хлопцям теж сподобалось. Я весь час згадував тебе. А потім вони посварилися. Це було щось дивне. Ми поїли, разом прибрали та почали грати в карти, коли Герд щось сказав Носу. Я зрозумів лише, що вони сперечаються через якийсь прадавній вестерн. Мова, якою вони розмовляли, мені невідома. Втім, деякі слова я все ж розумів. Якоїсь миті Ніс вже тримав ножа у своїй руці, а Герд схопив списа. Я спробував їх заспокоїти. Втім, здається, вони це зробили без мого втручання. Доволі напружена ситуація. 2 дні поспіль вони не спілкувалися. Моторошно. Мені наснилося, що ми з тобою йдемо десь поміж гір. Ти міцно тримала мене за руку. Я виривався від щастя. Водоспад впав до наших ніг, і ми зніяковіли. Ти була приголомшлива, саме така, якою я тебе запам'ятав. Найкраща. Ніч глибша є. Зірки. Вони мене вбивають. Не можу вже дивитися на них. Це злочин. Згадав, як ми разом купалися. Чи не з тобою? Дивно. Я співаю пісні, що співав тобі, і вони звучать інакше. Де ж ти є? Боже, бачила б ти, кохана, цю архітектуру. Це щось. Їхні храми – це якась еклектика. Вони тут змішали православне та католицьке, і описати словами це неможливо. У них навіть є щось подібне до костелу із Чорткова. Та люди тут чудовиська. Ми зустріли 3 жертв. Я чув раніше про це дикунство, але вперше побачив на свої очі. Цих людей відправляють до найближчого сонця на зорельоті, де вони мають згоріти. Кажуть, що вони злочинці, збочинці та таке інше. Не знаю, кохана, не знаю. Вони ходять під охороною, їх не можна вбивати, бо той, хто те зробить, займе місце вбитого. Це нікому не заважає принижувати їх, знущатися, глузувати. Герд сказав, що якби його воля, то він би прибив гвіздками до дверей церкви хоча б одного з фанатиків. Я вперше бачив його таким розлюченим. «Лайно оскаженіле!» – сказав він. «Фанатики!» – відповів я. «Люди, які вірять, що Бог їх врятує, якщо вони спалюватимуть 3 людей на рік – лайно!» – сказав він. Мені не було чого відповісти. Ніс не виходив із зорельота, бо йому недобре. Він нічого не каже, мовчить. Він трохи випив вчора, я сам це бачив, але йому погано. Герд знайшов якусь дівку та пішов з нею, а я був такий спустошений, що повернувся на литовище і дивився у небо. Бо навкруги були люди, яких я не хотів бачити, а у небі я міг бачити тебе, уявляти тебе. Твоє існування дозволяє мені вірити, що у світі не все так погано. Тхань. Вже майже не бачу. Залишити. Кохана. Ми вночі одні. Ночі забагато. Ніс не заважає, але бісить. Ці бомбардування нас зробили нами. Це ліфти. Струмінь. Неможливо в це повірити. Вірус вбив би нас вже, але те, що є, не вбиває. Втратив все. Закінчення. Кінець може бути.
Не зважай. Я кохаю тебе. Можливо. Неможливо осягнути те, що ми зробили. Герт помер. Або ні. Ми слабкі, мов миші. Ненависть. Вбили. Вбивали. Ми – ніч. Ніч. Ми. Ніс. Ніхто з нас вже не ходить. Втім, я чую, як хтось іде до моєї каюти. Але Сикомор 30 мертвий. Тут вже немає кому йти.